Вдерлися до будинку, побили жінку, обмотали їй руки і ноги скотчем, а після катували праскою. Такі події сталися в ніч проти 19 травня на вулиці Академіка Погорєлова. За даними слідчих, декілька чоловіків увірвалися в один із будинків і напали на його власницю. Вона знаходилася вдома сама, особа пенсіонеркою. А після того, як злочинці проникли до будівлі, вони напали на потерпілу, вони застосовували до неї сили, катували її застосуванням, в тому числі праски. Чубенко пояснює, знущалися над бідолашною, щоб та зізналася, де зберігає цінні речі. А після винесли з її будинку більше 100 тисяч доларів та ювелірні вироби. Трьох раніше судимих та схожі злочини ймовірних нападників затримали на трасі Київ-Житомир поблизу Києва. Ймовірними нападниками виявилися мешканці Луцька і Львова, повідомляють у поліції. Ця група працювала з колового злочину в чотирьох областях. Група достатньо ретельно готувала свої злочини і потім їх скоювала за затвердженим сценарієм. Більше 10 автомобілів, які використовувались під час скоєння цих злочинів, після розбою, після грабежів спалювалось. Також спалювали всі речові докази. Перед нападом, додає Клименко, чоловіки ретельно вивчали своїх жертв та їхній фінансовий стан. Грабували не тільки будинки та квартири, а й різні офіси та установи. Наразі копи встановлюють причетність фігурантів до інших злочинів і вирішують питання щодо вручення підозр. Їм загрожує до 15 років тюрми із конфіскацією майна, зазначають у поліції. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив».